В Україні передбачається короткочасне похолодання. Найближчої ночі температура повітря знизиться у східних областях на Полтавщині, Сумщині та Чернігівщині до 13 градусів морозу. На решті території мінімально очікується до мінус 5, на заході та півдні – до 4 градусів тепла. Завтра протягом дня холодно буде в східних областях – мінус 5, мінус 8 градусів. На півночі та в центрі очікується від 0 до 3 градусів морозу. У південній частині та в східних областях буде тепліше – до 9 градусів. Лише на Волині, Рівненщині та на Запоріжжі – 3 градуси тепла. Більшу частину доби істотних опадів не передбачається. Лише вночі та вранці в західних областях переважно дощ, на сході – невеликий сніг. У Києві 22 лютого погода передбачається холодною. Вночі – до мінус 4. Вдень очікується 1 градус морозу. Без опадів. Похолодання буде нетривалим, погода – мінливою, з періодичними опадами та бадьорим вітром.